Росія підступно напала на Україну і здійснила замах на всю Європу. В Європі є унікальний шанс надати гідну відповідь і змінити рух історії на свою користь. Кожен день війни вартує 100 вбитих солдат і близько 500 поранених. Українців сьогодні вбивають тільки тому, що вони українці. Не можна припинити війну, яку ти спонсоруєш. Ми країна, яка пережила Голодомор, і ми знаємо, що таке нестача їжі. Сьогодні під загрозою через військові дії Російської Федерації, через блокаду українських портів від 50 до 400 мільйонів людей, які можуть бути піддані голоду. Європейський парламент – унікальна інституція, яка має вотум довіри від більш ніж 500 мільйонів громадян Європейського Союзу. Демократія не зможе захистити себе, здавшись. Давайте зробимо все, щоб 24 червня стало переломним днем і нашою великою спільною перемогою. Щоб до тієї нової історії, яку пише Україна кров'ю, ми додали простий припис Великої Європи ручкою, що Україна – це кандидат до Європейського Союзу.